Золоту медаль отримує курсант Національної академії Держприкордонслужби України імені Богдана Хмельницького 19-річний Данило Колесніков. Він один із тих, хто привів свою команду до перемоги. Збірна вишу очолила перші змагань. Спортсмен розповів, іншого результату навіть не чекав. Ми тренувалися, у нас були збори. Збори починались зранку та після обіду. Ми проходили цю полосу, ми ходили в тир та відпрацьовували стрільбу, всі елементи. Дійсно було важко після полоси ще виходити в рін і ще 4 раунди пробувати там, наносити удари. На ринзі в Данила Колеснікова було 4 суперника. З деякими з них він, майстер спорту України з універсального бою, зустрічався і раніше. У мене було 4 бою. Раніше я зустрічався з Мельником Павлом. У нас з ним вже третя зустріч. Перша зустріч з Хмельницьким з чемпіонату України з універсального бою. Я йому програв, але 2 рази вже дав реванш. У фіналі дрався з військовослужбовцем з Сумського прикордонного загону. Дійсно дуже гарний, тактовний боєць. На найвищу сходинку п'єдесталу піднявся і спортсмен Чернівецького прикордонного загону Іван Гушуляк. Задля перемоги хлопцю довелося небияк попрацювати, зокрема у фінальному бої на ринзі. Суперник, я з ним вже не один раз бився. Суперник також виступає на високих рівнях. Він майстер спорту міжнародного класу, тобто він більшого рангу. І виходить, що ми з ним зустрілися тут, на цьому ринзі. Виграти, каже прикордонник, допомогла практика. Цим спортом він займається вже 8 років, а ще підтримка команди. У мене дуже чудова підтримка. У мене як моє начальство, мій тренер, тут всі мене підтримували, хоч тут і не рідні стіни, але завдяки своїй підтримці я тут виграв. Загалом участь у першому чемпіонаті Держприкордонслужби України з універсального бою в Хмельницькому взяли 97 спортсменів. Переможців визначали в індивідуальному і в командному заліках. Зробити це, за словами організаторів, було непросто. Обирати доводилося з титулованих спортсменів. Є більше 30 учасників АТО. І як всі ми знаємо, спортсмени одні з перших стали на захист наших кордонів на Сході. І, скажімо так, їхній досвід вони зараз реалізовують в спортивних своїх досягненнях. Серед спортсменів є біля 10 майстрів міжнародного класу, біля 20 майстрів спорту України. Наступного року для прикордонників планують знову організувати чемпіонат з універсального бою. Адже цей вид спорту, на думку вартових кордону, уміщує в собі те все, що необхідно вміти під час несення служби. Він поєднує в собі усі якості, які необхідно, щоб були притаманні прикордоннику для виконання оперативно-службових, службово-бойових завдань на державному кордоні. В основі несення прикордонної служби повинна бути воля, повинна бути сила, сила духу, сила тіла. І саме ці якості формуються в спорті, в фізичному вихованні, в фізичній культурі. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.